А в селі на Київщині невимовний жах розтягнувся аж на 4 доби. Саме стільки чоловік рубав дружину на шматки і вивозив рештки. Голову спалив на сміттєзвалище, руки й ноги закинув у пічку просто в будинку, а тулуб втопив у водоймі. Кривавому розчленуванню присвячував ночі, а вдень, як зразковий батько займався хатніми справами і возив дітей до школи, у нього з дружиною їх 4. За що позбавив свою малечу матері та чому в селі аж хрестяться? Це доля так змусила жінку розплатитися за вчинок багаторічної давнини. Скелети у чужих шафах настільки потворні, що краще і не зазирати всередину. Коли 35-річна Марина раптово зникла, її односельці дуже здивувалися. Ну куди могла піти мати 4 дітей? Родина не проблемна і не бідувала, хоча заробляв здебільшого чоловік. Федір вмів крутитися та знаходити гроші. Що купити треба, що продати, це в нього було. На 5 це получалося. По гатах ходив, ремонти робив. Ну не можна було сказати, що він недороблений чи перероблений. А ще частенько таксував. На власному подвір'ї 48-річний чоловік зібрав цілий автопарк вазів із шашечками. 5 машин на ходу, ще 2 потихеньку розбирав на запчастини. А от Марина переважно займалася дітьми. Народила Федору 2 дівчаток і 2 хлопчиків. Діти в неї ні не грозні були, ні голодні. За дітьми вона гарно ходила. Ще 4 дітей Федір мав від інших жінок, тож загалом він батько аж 8 нащадків. Всім намагався допомагати і вміло балансував між колишніми та нинішньою коханою. Тож сусіди просто отетеріли, коли дізналися, що зниклу Марину жорстоко вбили і відправив на той світ її саме Федір. Ну, надіваю перетиненим і місо. Нездоровий такий, говориться, півтора на трої, на трої, ну, міської. Надіваєте куди? На неї. Там вона лежала. Вранці подружжя посварилося. Марина ляснула чоловіка по спині, а у відповідь отримала міцний удар кулаком в обличчя. І він став фатальним. Жінка впала з кронею прямісінько на гострий металевий виступ гаражних воріт і миттєво загинула. Але копів Федір викликати не став. Він потихеньку рубав дружину на шматки і серед ночі вивозив рештки на машині. За даними слідства, діти весь час знаходились у будинку. Однак вони нічого не чули. Як пояснили діти, батько їм сказав, що мати тимчасово поїхала до Івано-Франківщини по справах. От тільки всі речі Марини лишалися вдома, та й діти не бачили, що мама збирала валізу. На 4-й день після зникнення подруга жінки викликала копів, і ті знайшли в гаражі погано витерті криваві сліди. Тож у Федора не було іншого вибору, як у всьому зізнатися. Дружину він розчленовував, відправивши дітей до школи. Спочатку відтяв голову і вивіз її на околицю. Зі слів затриманого, голову померлої він відвіз до сміттєзвалища, де, обклавши її покришками, облив бензином та спалив. Потім відрубав руки з ногами та забрав у будинок, закинув у пічку і додав дров. А коли зрозумів, що товсті кістки не горять, під покровом ночі повернувся на сміттєзвалище перевірити, чи вдалося знищити голову Марини. Я приїхав подивитися, ну ця рапка забрав половину, бо нижньої челюсті не було. Положив відро, приїхав додому, кинув, вона там доходила. Тільки уявіть, чоловік кілька днів опалював будинок із дітьми рештками їхньої матері. Сусіди відчували запах горілої плоті, а малечий Федір пояснив, що закинув у пічку стару подушку з пір'ям. Кінцівочки ж понаходили в грубі, зуби там і, ой, Боже мій, і там із пальчики, там ще трошечки щось залишилося, кісточок. Побіло, то й розсипав по подвір'ї, бо не міг машиною виїхати.
На четвертий день Федір повернувся у гараж, аби позбутися тулуба Марини. І цього разу вирішив діяти швидше. Понівечене тіло дружини Федір обв'язав мотузкою із металевими трубами і вивіз до водойми. Відійшов від берега аж на 200 метрів і там викинув в ополонку. Дорогою ледь сам не втопився, бо крига була ще не надто міцна і просто ламалася під ногами. Навіщо так збиткувався над тілом дружини, чоловік пояснити так і не зміг, але розказав, що спричинило смертельну сварку. Останнім часом Марині начебто бракувало грошей, а коханий дорікнув – занадто багато витрачає, хоча сама не працює. Такий заказ на 70 тисяч є, де їх візьмуть. Ти не хочеш давати, ти не хочеш цього. Кажуть, те, що лежить там, тих 15 тисяч. І кажу, воно там по 500 рублів складається там раз у тиждень, щоб мало ли зараз ще з дитиною, чи з коронавірусом, чи ще щось, я де візьму. Нині Федір під арештом, а його дружину навіть поховати не можуть. Рештки спалені, а вціліли тулуб, як не шукали у водоймі, так і не знайшли. Селяни ж перешіптуються, це доля покарала Марину за загублене життя власної матері. Більше 10 років тому молода дівчина закінчила у місті навчання та повернулася в село. І Федір мав би стати їй відчимом. Вона приїжджає, а тут є таку стрельну оку, тут молоде тіло. І він перекинувся на неї. Мати сильно просила її, донечку, він тобі не наданий. Ну, вона таке молодість. Не послухала, зійшлася, мати повісилася. Чоловікові тепер світить 15 років тюрми, а його четверо дітей від Марини залишаться сиротами. Бо офіційно пара так і не була розписана. Нащадків жінка оформила як мати-одиначка. Малечу до себе поки що забрала хрещена. Але подальша їхня доля невідома. Близьких родичів у дітей просто немає. Підписуйтесь на YouTube-канал «Надзвичайні новини» та дивіться нас на сайті ICTV. Будьте у курсі найрезонансніших подій, а ми зробимо все, аби ви вбереглися.